дня, шановні колеги, вас щиро вітає Буковина, Чернівецький національний університет, кафедра молекулярної генетики та біотехнології. Невеличка така предісторія, я хочу сказати, що у нас на кафедрі існує невелика група, яка складається з 5 людей фахівців, кожен в певному напрямку працює, охоплені цілий ряд напрямків вивчення бджоли медоносної. Це генетика, це морфологія, цитологія і біохімія. Ось такі напрямки ми охоплюємо на кафедрі молекулярної генетики та біотехнології. І працюємо ось уже 5-й рік. Ну, більшість, напевно, знають, над чим працюємо, що робимо і так далі. Сьогодні я з вами хочу поговорити про селекцію бджіл, тому що треба було би сказати, що наша держава мало що робить і мало нам допомагає в цьому напрямку, тому мусимо ми з вами самостійно братися за цю ношу і тягнути її, витягувати. Тому певні знання ми мусимо з вами засвоювати. Попередньо я, виступаючи в Дніпропетровську, розповідав для пасічників, чим вони можуть займатися, яку селекцію проводити на своїх пасіках. Яка пасіка, якщо вона невеличка за своїми розмірами, як проводити масову селекцію, як її робити, які є питання при цьому виникають, які проблеми при цьому виникають і як їх здолати. Говорив про лінійну селекцію, сьогодні, можливо, чуть-чуть я до неї вернусь. А сьогодні хочу зробити ще один крок вперед. Розповісти, в принципі, які існують схеми селекції, розказати, що ми можемо робити і що нам з вами треба робити. І так, селекційна робота. Селекційна робота – це десь робота над бджолами, коли вам необхідно збалансувати, перебувати в постійному балансі між гетерозісом і інбрідінгом. Значить, от як цей баланс спробувати втримати в різних схемах, ми сьогодні будемо з вами про це будемо сьогодні говорити. І так, принципові схеми, подивіться, будь ласка, з чого, в принципі, ми повинні з вами починати. Це, по-перше, треба знайти ту бджолу, з якою ви хочете працювати. Якщо у вас є місцева бджола, а її треба шукати, особливо тут, на центральній, східній Україні, де територія української степової, треба шукати пасіки, на які не завозилися бджоли звідкись. Це зазвичай у якихось дідусів, таких укромних якихось місцях це може бути. Якщо ви вдруг знайшли таку пасіку, то без сумніву треба зробити морфометрію для того, щоб чітко прив'язатися. Ага, що ми там маємо? Ось тому перше – це виявлення бджолиних сімей, що зберігаються в чистоті, в відносній чистоті. Зрозуміло, що за роки радянської влади на нашу територію, на цю територію, де українська степова, завозилися різні породи. Ну, найбільше кавказянка завозилася і регулярно вона завозилася. Але треба було би сказати, що у Вінницьку область до війни Другої світової завозилася навіть єгипетська бджола. Тому чого тільки не було. Тому треба шукати. І якщо ви знайшли в таких експедиційних виїздах якісь бджолині сім'ї, з ними починати треба роботу. Ну що, от бачите, я говорив, що ці сім'ї треба протестувати на ГКХ для того, щоб знати. Ну, ми ж не просто з вами працюємо для того, щоб вивести якусь там чисту породу. Нас цікавить
першу чергу з господарсько-корисні характеристики. І тому ці сім'ї, навіть якщо ми провели з вами морфометрію, морфометрія насправді напряму не пов'язана з ГКХ. Це чітко собі треба розуміти. Тому проводимо морфометрію обов'язково і паралельно проводимо дослідження на ГКХ. Знайшли такі колонії, сім'ї. Їх треба, звісно, розвести. Про це будемо говорити, схеми і так далі. Фенотипова оцінка. От що це, в принципі, значить? От дивіться, напевно, ми всі зустрічалися з такими явищами. Ну, злобливість бджолиних сімей. Ми всі стараємося уникнути від цього. Але бувають такі випадки, особливо їх помічають ті пасічники, які возять, перевозять пасіки. Які? Що це за випадки? Ось в цій місцевості я тримаю пасіку, у мене сім'я злоблива, кінець, подивитися на неї важко. Приїхав недалеко, на якихось 40 кілометрів, і все. І пасіка вже така хоч до рани прикладає. Добре, вже з нею можеш працювати, ну що таке, що змінилося? Ви розумієте, кожні сім'ї, кожні лінії, вони пристосовані до певних умов, вони в ході еволюції пристосовувалися до певних умов існування. А ми ж з вами що робимо? Ми ж їх перевозимо постійно, міняємо, маток там беремо, сюди ставимо і так далі, перевозимо, ну і так далі. Тобто міграції цієї бджолини доносної, ну, достатньо великі, у нас і країна з вами не маленька. Тому і ми можемо зустрічатися з цими явищами. Чуть пізніше, чуть докладніше я про це поговорю, але чуть пізніше. Відбір сім'ї родоначальниць для виведення ліній бджіл, отримання товарних гібридів. Повинні чітко собі розуміти. От ми з вами. Простий пасічник повинен розуміти, що його цікавить. Його цікавить товарна продукція. Ну і все. А яка вона там буде, ця бджола? Його це мало цікавить насправді. Тому, якщо матководи вам дають якихось гібридів, F1, да? От ми вже з вами, коли огірки у себе на городі сажаємо, купуємо F1 насіння і щось не задумуємося, правда, що це таке. От купили ось цей гібрид, і він класний, все нормально у нас. Так само і тут. Ви у матководу візьмете ось цей якусь F1, отримаєте цей гібрид, він вам дасть гарний дохід. То чому ним не користуватися? Таким чином треба отримувати користувацькі ці матки і з ними працювати для отримання товарної продукції. Ну і далі, в принципі, к сожалению, ще раз говорю, що держава в нас повинна би займатися держава селекцією. Повинна би. Ну, але цього нема. А час іде. І ми в кінці кінців втратимо нашу бджолу помісну, а вона не є погана. Якби з нею попрацювати хоч трошки, то ми будемо мати результат. От тому я і закликаю постійно в своїх лекціях до того, щоб ми, кожен з вас, працював, особливо якщо ви маєте великі пасіки. Особливо, якщо ви маєте великі пасіки, і можете ти з цієї великої пасіки виділити на селекцію певну групу бджіл. Далі працюємо. Ну, тепер кілька слів про явище гетерозису. Кілька слів. Ну, от в даному випадку схрещується гетерозис, ми можемо спостерігати при схрещуванні різних ліній, різних популяцій і так далі. Явище гетерозису буде обов'язково в першому поколінні. Але пасічники до мене дуже часто звертаються і говорять: Володимир Федорович, а от схрещую, а ефекту нема. В чому справа? Ось це те, що я говорив попередньо, коли я говорив про злобливість. Гетерозис то є, насправді. Але він не проявляється, тому що були схрещені лінії з інших якихось умов існування, з двох умов існування, схрещені. І ці умови, при цих умовах, яких ви отримуєте, ці ознаки просто не проявляються. Тому
На це ми, в принципі, повинні розуміти, що відбувається на наших пасіках під час схрещування чи ліній, чи популяцій, чи екотипів. Ну, не буду далі поговорюватися. Хочу сказати, що схрещення можуть відбуватися в самому простому варіанті, то як намальовано на схемі, а можуть бути більш складні варіанти. Ну, наприклад, ось такі. Відомі лінії, значить, старі, Starline і Midnight. Подивіться, це схрещування чотирьох різноманітних ліній. Принципова схема зображена зліва, для того, щоб легше нам було сприйняти, як воно відбувається справа. Схрещуємо і в кінці кінців отримаємо цей гібрид, надзвичайно високопродуктивний. Такі гібриди, коли ми схрещуємо кілька ліній, треба було би сказати, в зв'язку з генетикою вони є більш стійкими. Ви з ними можете працювати довший час. Тому такі складні гібриди ви можете тримати достатньо кілька поколінь у себе безпосередньо на пасі. На це треба також звертати увагу. І так, рухаємося далі. Рухаємося далі. І так, слідуючий етап – це лінійна селекція. Я про нього дуже багато вже в попередніх лекціях в різних містах розповідав. Зараз просто нагадаю кілька моментів. Коли ми беремо групи сімей, сестринські групи, взяли, як мінімум там 3-4 бажано би взяти ці сім'ї, і перший рік ми забліднюємо самцями, трутнями із іншої групи, але от, наприклад, у нас є перша, друга, третя і четверта, то забліднюємо трутнями з четвертої групи і першої, другої, третьої. Другий рік забліднюємо трутнями з третьої групи всі інші. Четвертий рік і так далі. Це буде не що інше, як лінійна селекція. Як каже Бініферт, що можна так, по такій схемі можна працювати достатньо довго, близько 20 років, і не отримувати інбрідінгу. Ну і тим не мені, хочу звернути вашу увагу, що це не завжди так. Не завжди так. Іноді на одній з ліній ми можемо бачити інбрідінг, і в такому випадку треба робити зворотні схрещування. Що і зображено в лінії внизу, в нижній частині схеми, нижня частина схеми. Ось тут воно зображено. В нижній частині зворотні схрещування робимо. Коли беремо трутнів з одної з ліній і запліднюємо ними ту лінію, де спостерігається інбрідінг. І ще одне. Коли ми селекціонуємо все ж таки, якщо це не масова селекція, то треба працювати групами. Не можна працювати з окремими сім'ями. Бажано працювати групами. Тому що групи дає вам можливість зберегти статеві алелі. І це надзвичайно важливо. Я нагадаю, що якщо співпадає, наприклад, статеві алелі співпадають, от у матки ми маємо статеві алелі, наприклад, А2, А5 маленькі, да, маємо, тоді матка буде чудово червити, і все буде класно. Але якщо співпадає статеві алелі, то ми отримуємо диплоїдних трутнів. В чому це виражається у нас на наших стільниках? Це виражається в строкатому розплоді. Ви побачили? А чому? Книжка пише, що і про це говорять, що диплоїдні трутні, яйця диплоїдні з'являються, їх матка відкладає в комірки звичайні, де вирощують робочих бджіл. Робочі бджоли відчувають, що це диплоїдні яйця, і вони їх з'їдають. От і на секунду я задумався, а знаєте чому? Тому що в цьому році ми на своїй селекційній пасіці зустрілися з диплоїдними трутнями, і, працюючи з Карпаткою, з Гучківською.
і зустріли. І воно не було так, як в книжці. Ми навіть зразу не зрозуміли, що відбувається. А як воно було? Виявляється, що яйця відкладають, личинки розвиваються, після того запечатують, і як тільки запечатують, тут же вскривають і викидають. Я думаю, що хтось з вас, напевно, це явище бачив у себе на пасі, коли викидають оцих, ці личинки. Так от, це якраз оцей варіант. І тоді знову ми отримуємо той самий строкатий розпліт. Це тоді, коли співпадають статеві алеї. Всього відомо на даний момент статевих алеї 32. І ми з вами повинні працювати так, щоб цих статевих алеї на наших пасіках було найбільше. От що є в наших помісних бджолах таке, що цікавить іноземців? От якраз різноманіття статевих алеї. Тому що в результаті своєї селекції, не задумування і не аналізуючи статеві алелі, вони їх втрачають. Втрачали. Розумієте? А у нас ще є велике різноманіття. Тому це різноманіття ми повинні з вами зберегти. От ми, наприклад, на своїй пасіці отримали диплоєвих трутнів. Зрозуміли, що це таке. І ми зараз почали відраховувати, скільки і рахувати з цього моменту, скільки статевих алелі у нас крутиться. І це вже дає можливість, от коли ви зустрілися з цим явищем, це дає вам можливість порахувати, скільки у вас статевих алелій, почати відлік статевих алелій на своїй пасіці. І опять-таки, коли ми селекціонуємо, ми повинні зберегти різноманіття статевих алелій. Далі. Наступна схема, яка пропонується. В принципі, треба було би сказати, що парента батьківські сім'ї, верхня частина парента, бачите, буквою П, намальована, там відмічено 6 батьківських сімей. Насправді, треба було би тримати більше. Це тільки схема. Ну, по наших підрахунках, мінімально треба тримати 7. Для того, щоб при самому кращому збігу обставин у вас була максимальна кількість статевих алелій. А найкраще все ж таки тримати 10. Тому що вірогідність того, що у вас десь там статеві алелі співпадуть, ну, достатньо велика. Кстати, поліандрія, запліднення матки великої кількості струднів, вона в першу чергу пов'язана з збереженням статевих алелій. От чому вона існується, поліандрія у бджоли медоносних. І так, парента, батьківські сім'ї, зазвичай ви відбираєте, пам'ятаєте попунктову схему селекції загальну? Ми відбираємо сім'ї, ми їх відібрали, вони вільного обльоту. І це є непогано, тому що при вільному обльоті, коли діє запліднення великою кількістю трутнів, зберігається кількість статевих алелей. Отримуємо групи від батьківських, бачите, отримуємо групи сестринських сімей. Отримали ці групи. Ну, зазвичай хотілося б по 10. Ну, оптимально, напевно. Ви знаєте, коли зробити їх більше, вже важко працювати. Зробити менше, втрачаємо статеві алелі. Тому треба, взагалі, селекція – це якесь балансування на, знаєте, у Біляєва книжка є там «По лезвію бритви». Так от, ми так само в селекції теж постійно балансуємо. Постійно баланс між гетерозисом і інбрідінгом. Оцей баланс, оця схема, про яку я зараз буду розповідати, вона дає можливість вам збалансувати, уникнути гетерозису, і отримувати ознаки, які би закріплялися і залишалися, і уникнути імбрид. І так отримали сестринські сім'ї. Отримали сестринські сім'ї, пішли вони перезимували на слідуючий рік. Ми їх тестуємо. Обов'язково проводимо тестування на ГТХ.
на корисні характеристики. І що приємно, якщо ви подивитеся попередні мої виступи, то я там перераховував основні там характеристики ГКХ. Але коли ви самі селекціонуєте, ви відбираєте в першу чергу те, що вас безпосередньо цікавить. Мене цікавить, що? Щоб вони були незлобливими. Для того, щоб вони, наприклад, не перетікали на рамці, коли я її дивлюся, підняв рамочку, дивлюся, щоб вони перевернув, а вони починають перетікати. Ні, вони повинні би працювати. Значить, ще якісь господарські, які у вас безпосередньо там. Там ви збираєте багато прополісу, значить, і так далі. Ну, це ваша, ваш вибір. По цих всіх ознаках є розроблені тестування, і знайдете його везде, в любій інформації, зараз в інтернеті без проблем це все знайдете. І так ви їх тестуєте, сестринських маток, тестуєте. Протестували всі ці групи. От кожна вертикальна лінія груп, кожну тестуєте, кожну сім'ю. Роботи багато. Але що робити? Якщо я хочу мати свій помісний гарний матеріал. І так протестував. І бачу слідуючу картину. Що я повинен знайти? Я повинен знайти групу, де відхилення одної сім'ї від іншої по ГКХ, який мене цікавить, найменші. От я її виділив, бачите, червоним кольором. Я цю групу. Знайшов я цю групу. Знайшов цю групу сім'ї. А чому я шукаю саме з такими, де менше відхилень? Чому я не шукаю кращих? Бо там, де будуть кращі сім'ї, швидше всього, що там буде гетерозис. Ну, може бути два варіанти. Може бути або гетерозис, або може дійсно успадкована якась позитивна ознака. Два варіанти. Але ж я не знаю, який з цих варіантів є. Тому я шукаю сестринську групу, де як можна менше відрізняється оці ГКХ. Знайшов я її. Вона дає, от така, такий підхід дає можливість тікати від гетерозису і уникати інбридінгу. Якийсь час. Лише якийсь час. Тому що ми ж по суті, виходить, що крутим сестринські групи. Дивіться, на наступний рік я залишаю в паренти, в батьківську групу, оцю групу, і знову від неї отримую, групи сімей. Знову, бачите? Отримав знову, і знову шукаю то саме. Знову шукаю. Але стає питання, а чим цих маток запліднювати? Ну, я вам скажу так. Іноді, коли працюєш з цими сестринськими групами, от ти знайшов цю середню, де середні показники більш-менш нормальні, які один від одного не відрізняються. Але в інших групах є сім'ї, ну, йолки-палки, дають меду багато, там, дають, пилку збирають, ну, і працюють, подобаються вони вам. Серце обливається кров'ю, їх забракувати. Так от, що ми робимо? Ми беремо з цих сімей, от тих гарних, бачите, відмічені рядом значок самців. Ми беремо від них трупнів. Для того, щоб не втратити все-таки оці позитивні ознаки, які є в інших групах. Ми беремо від них трупнів, збираємо сперму, змішуємо, перемішуємо цю. Бачите, в кожній групі є там по одній, по дві сім'ї. Відібрали, перемішали, і цією спермою запліднюємо от ту групу, де ГКХ більш-менш вирівняні. З кожним роком у вас буде вирівняння все краще і краще. Працювати насправді з такими сім'ями надзвичайно зручно. Звичайному пасічному. А чому зручно? Тому що мені одночасно треба якийсь вид роботи на пасіки. Підійшов срок, я його роблю у всіх сім'ях одночасно. А не так, що в одній сім'ї роблю одну роботу, в іншій другу, мені її треба передивитися, це економить наш час. І так запліднює групу, і так, і знову так крутимо. Крутимо, як мінімум, 4 роки. Таким чином. Чому 4 роки?
Тому що десь приблизно на четвертому році з'являється опасність того, що з'являться гібриди. Ми, вибираючи цю групу, ми уникаємо гетерозису. Але гібриди крутимо до сестринські сім'ї. Розумієте? Тому десь в найгіршому варіанті на четвертому році може з'явитися гібрид. Встає питання, що робити в такому випадку? А вихід один. Вихід є один. Який? От то, що ми робили, повинен ще якийсь ваш товариш і так далі робити в паралелі з вами. А найкраще, щоб не один, а 4-5 товаришів робили, працювали по цій самій схемі. І коли ви тільки підійшли до інбридингу, ви побачили строкатий розплід, все, значить, я від свого товариша беру з його ось цієї вирівняної групи, беру сперму, цією спермою запліднюю своїх маток. Таким чином я знову вийшов, відійшов від інбридингу і знову почав крутити оці сестринські сім'ї. Отак уникаємо інбридингу. Інакшого шляху нема. Насправді, іноді буває так. 4 роки пройшло, все нормально. Немає інбридингу. Тягнемо 5-й рік. Но повинні бути чітко розуміти, що на 6-й рік 100% вже підійдете до інбридингу. 100%. На 6-й рік це вже однозначно. Тому повинні бути готові для того, щоб обмінятися генетичним матеріалом для того, щоб уникнути інбридингу. І от з кожним кроком ми покращуємо своїх бджіл і в кінці кінців підходимо до виведення своєї якоїсь вашої особистої лінії. Якщо у вас працює група, то якраз група сімей виходить, якісь лінії, які будуть називатися різними номерами чи назвами, то абсолютно не важливо. Чи склінар там 1047, чи ще якийсь там номер, але теж склінар. Чи у вас буде українська степова там, під назвою, чи так як Карпатка. Є Вучківська, є Сіневір, є Говерла і так далі. Називається не цифрою, а назвою. Тому це в принципі не має значення, як воно буде називатися. І так, в кінці кінців, подивіться, це остаточна схема. Остаточна схема, яку я, в принципі, з вами вже проговорив. Говорив, що в кінці кінців ви бачите, що кожна група буде все більш стабільна, все краще і краще, і більше буде працювати на вас, на ті господарсько-корисні характеристики, з якими ви працювали. Треба було би сказати, що цю останню схему говорять, що її розробила Сюзанна Кобей, але під підтвердження цього ми в літературі не знайшли. Ось на цьому я і завершу. І тепер, будь ласка, запитання, якщо можна. Якщо є запитання, будь ласка, додаємо. Треба було би сказати, що доки ви думаєте, чи є запитання, що ми зробили аналіз генетичний нашої карпатської бджоли, з'ясували, що це є підвид, чи це не є підвид. Зараз воно десь вже вийде в скопусовських журналах. Ці результати по генетичному аналізу карпатської бджоли внесені в Всесвітній генетичний банк інформації, прийняті там, зафіксовані. От така інформація. Будь ласка, запитання. Ви казали, хто її знає, чого встановлюється? Я вертаюсь до цього. При переїзді. Дивіться, справа в
тому, що ця група сімей була виведена для певних умов навколишнього середовища. Ви розумієте? Вона пристосована. От українська степова, дивіться, схід, південь, північ, які величезні території. Як ви думаєте, на цій території була однакова бджола? Без сумніву, ні. Були різні екотипи, які відрізнялися пристосованістю до умов навколишнього середовища. І коли ви змінюєте ці навколишні середовища, ви розумієте, то зразу викликаєте реакцію бджолиної сім'ї. Тому може виникати абсолютно по-різному. Або злобливість виникати, або навпаки злобливість пропадати. Ну, може бути і генетична зумовленість злобливості. Це теж може бути. Дякую. А ще є запитання чи? Добре, дякую за запитання. Скажу наступне. От ви знаєте, предісторія невелика. Коли ми почали всі робити морфометрію, помните, варіційні криві? Перші варіційні криви, коли я привіз їх у нас на Україні вперше в Мукачево, всі на мене дивилися, як на людину, яка дуже далека від практики, від бджолярів. А зараз пройшло всього 4 роки. Всього 4 роки, коли я варіційні криві в Мукачево привіз. Зараз ми робимо варіційні криві всі. Любий пасічник вже її робить, інтерпретує, і я вже тут абсолютно не потрібен. Так от, коли ми взяли аналіз бджіл в Верховинському районі Івано-Франківської області, на 9 пасіках навколо Верховини. І побачили, що там багато української степової. Ну, перша думка була моя наступна. А, це для того, щоб був гідрозис, пасічники привезли української степової от сюди, і її там схрещують, в результаті отримують F1, меду багато і так далі. Але цю тенденцію я, скільки їжу по горах, постійно бачу українську степову. З її сторони гір. І один раз виступаючи, мені наш голова спілки обласної Василь Паламарів, то він сказав: Володимир Федорович, не кажи, будь ласка, більше, що наш гуцул господар, а він господаром себе вважає, завіз бджіл. Та він господар, у нього від діда-прадіда це все тягнеться. Тоді стає питання, а звідки українська степова? Так от, це моя особиста думка, вона не підтверджена науковими дослідженнями. Я сподіваюся, що в цьому році виграємо грант і проведемо аналізи і підтвердимо цю думку. Так от, моя думка, що на цій території до Прикарпаття, південь, центр України, і до Прикарпаття була українська степова. Це моя особиста думка. Вона базується на тому, що багато людей, пасічників, мені присилали на морфометрію свої бджіли, і я їх міряв. Так от, територія достатньо велика. Це територія, як говорять в Європі, Апіс меліфери македоніки. Швидше всього, що українська степова і є македоніка. Ну, але поки що ми цього стверджувати не можемо, доки не проведені генетичні аналізи. Тому ось ця вся територія, центра півдня, ну майже під північ, бо там йде темна європейська, і сюди до Прикарпаття, напевно, територія української степової. В радянські часи це Прикарпаття було туди завезено Карпатки багато. Ну і
Таким чином зараз там... Але українська степова зустрічається в горах, в глухих районах, наприклад, нашої Буковини, теж зустрічає. Там у дідів прийшли до нього, він не дуже хоче, бо він господар, не хоче дати ту бджолу на аналіз, ну якось правдами-неправдами получаємо ту бджолу і аналізуємо її. Бачимо, є українська степова. Звідки береться, якщо він говорить, ніколи не завозив? Так, ви скажете, сусіди завозили, але в горах, якщо його пасіки стоять у якихось каньйонах, напівізольовані по суті. Дякую. Ще запитання? Да, будь ласка. Дайте визначення природи, що таке гетерогенез? Трошки так, що розкрити? Як він, скажімо так, проявляється, як він допускає? Добре. І так, говоримо про гетерозис. Справа в тому, що кожна лінія має свої якісь ознаки. Ці ознаки, якщо вони чисті, закріплені в цій лінії. І простим язиком пояснюю. Дивіться. Є ознаки в одній лінії корисні і в другій лінії корисні ознаки. Ми робимо, ми зводимо ці корисні ознаки докупи. При зведенні їх докупи частина їх втрачається, але залишається більшість корисних ознак. Таким чином проявляються корисні ознаки одної і другої лінії. Таким чином ми спостерігаємо явище гетерозису. Розумієте? Ну, простим язиком ось таким чином. Тільки корисні, а не корисні не можуть корисні всякі. Ну так, да. Можуть бути всякі, це правда. Можуть бути всякі ознаки. І от такі ми можемо, скажімо так, до прибора, відбору зробити як домінантну ознаку, щоб вони передавали. Домінантна ознака є домінантна. Якщо вона рецесивна, то вона рецесивна. Для того, щоб виявити домінантну ознаку, у вас проявиться за кілька поколінь. А якщо це рецесивна ознака, то нам треба, щоб рецесивні гени співпали. Тільки тоді вона проявиться. Вірогідність такого достатньо низька. Тому для того, щоб відмити домінантні, не дуже добрі для нас ознаки, і виявити рецесивні, треба багато поколінь. І не подумайте, якщо це статистично розрахувати, то це тисячі поколінь. Це дуже велика кропотлива праця. Але не все так печально. Справа в тому, що в генетиці є цілий ряд інших явищ, які пов'язані з кросінговером, наприклад, з щепленим успадкуванням. Оці явища, вони якраз нам допомагають витягнути оці рецесивні ознаки і отримати їх швидше, ніж статистично, якщо б ми розраховували. Ще є запитання? З генетикою, наприклад, ми завершили роботу з Карпаткою по генетиці. Завершили, в кінці кінців з'ясували, що підвиду Apis mellifera carpatica не існує. Підвиду науково. А існує Apis mellifera carnica і є екотипи. Значить, величезна це карпатська бджола, яка має свої там уже більш дрібні градації, які стосуються учлюска, там, наприклад, чи синівіру і так далі. Це щодо генетики. Ну, зараз почали, маємо вже в сезоні цьому нам привезли за фоном, привезли македоніку. Ви розумієте, для того, щоб провести і чітко визначити, що на нашій території, треба від чогось відштовхнутися.
Для того, щоб абсолютно чітко зрозуміло зараз, що та бджола, яка є в центрі України, це не карніка. Це не карніка. Це чітко зрозуміло. Тоді стає питання, що? Швидше всього македоніка. Так говорять європейці. Ну, але це все потребує перевірки, тому що наукових таких остаточних досліджень немає. Просто немає. Тому в цьому сезоні привезли нам македоніку, але ми вже маємо цілий ряд з різних пасік від наших селекціонерів, любителів, будемо говорити. Хоча вони, які вони любителі, вони вже професіонали. І так, від них ми маємо бджолу з центру України, сходу України і так далі. Частину вже зробили, аналіз вже готовий. Залишається тільки сісти і нуклеотидні послідовності перевірити і порівняти. Чи вони співпадають, наприклад, з тою македонікою, яку нам привезли. Ну, звісно ж, нам було б цікавіше, якщо б нам чітко привезли цю македоніку з якогось матковідного господарства. Ну, ми були б більш впевнені, що це дійсно македоніка. Ну, і тим не менее, зараз говорю, що співставили ми, наприклад, генетику пасіки Юрія Савицького. Так, він матки свої репрезентує як українська степова, так ось у нього македоніка. У інших не знаю. Тобто у нього по генетичному составу складу співпадає з тим, що нам привезли за фону. От так буде правильніше сказати. Тому, а я думаю, що все-таки македоніка. Тому от у нього македоніка, що у інших. Просто не дійшли руки для того, щоб це все аналізувати. На наші селекційні пасіки в Чернівецькому університеті, ну, є різні. Так як ми працюємо, ви самі розумієте, то от зараз є македоніка. Є і степова, є і карпатка, тому що з нею працюємо. Ну, без сумніву, це ми не тримаємо все разом. Ми розвозимо це все по тачках, для того, щоб не утримувати все разом. Ну, окрім того, володіємо інструментальним заплідненням, теж його активно використовуємо. Для того, щоб підтримати, наприклад, якісь підвид чи групу і так далі. Є запитання ще чи нема? Ну, якщо нема, то тоді дякую за увагу.